Шановні южнінці, від імені колективу адміністрації морського порту «Южний» вітаємо жителів з Днем міста та 38-ю річницею з дня його заснування. День міста – наше спільне свято, символ єднання різних поколінь. Цей день особливий для кожного, хто щоденною працею вкладає частинку душі в розвиток і процвітання Южного, хто продовжує і передає дітям традиції своїх батьків і дідів. Запорукою цього є наполеглива, самовіддана і цілеспрямована робота городян, які зберігають і примножують багатство і традиції Южного, зміцнюють економічний і культурний потенціал рідного краю. Щиро бажаємо всім южнінцям міцного здоров'я, благополуччя, стабільності та процвітання. Нехай місто радує кожного з вас своїм теплом, комфортом та затишком.